Ну що ж, ви відчуваєте, як в залі зависла інтрига? Тиша, зависла тиша, всі чекають цього початок бою. Початок цього бою, так. Так. Насправді. Це їхнє вже друге чи третє протистояння, і перших двох виграв Любченко, але ми не знаємо, наскільки зараз він готовий до цього бою. Ну так, ми бачили вчора його поєдинок проти Олександра Можари, там, ну, напевно, важко по такому поєдинку судити про рівень готовності. Так, розпочали. Майже однакова антропометрія в бійців. Герасименко Ростислав також досвідчений. Ну, я зараз згадав, як Можара вчора дивився на Любченка, він навіть вперед боявся крок зробити, хоча так, тримався дуже добре. А от Герасименко одразу починає. Ростислава дуже гарна техніка ударів руками, ногами. Так він буде намагатися десь збити дихання. Але в Любченка є одне таке, скажімо так, що не робить ніхто. Він не дає супернику навіть секунди дихати. Він все время щось, весь час щось та ставить якісь задачки робить. Так, він це все не дає супернику на секунду часу, да, навіть подумати. Все время діє, щось робить. Заповнює паузи. Ну, от зараз обопільно. Непоганий був удар від Герасименка, удар коліном на зустріч. Все. Ігор намагається домінувати. Намагається вийти. Поки що так приглядаються один до одного. Так, так. Але Ігор вже віковий спортсмен. Йому треба дуже добре розподілити свої сили на весь. Ну, він віковий, але дуже досвідчений. Напевно, він реально оцінює свою готовність зараз і знає, за рахунок чого можна виграти. Генетику ніхто не відміняв, природу ніхто не відміняв. Так, так. Ну так. Фізіологію не обманеш, так, як кажуть, так. Ну от, обопільне захват, але так, клінч так. Закінчується в нічию. Клінч – це, скажімо так, коньок Ігоря, але це дуже добре розуміє Ростислав, і він нічого не старається не дати робити Ігорю. Ну, хлопці дуже добре знають один одного, звичайно, тут. Так, тренери вивчили досконально, тут ні від кого не скриється. Непогана зв'язка прийшла від Ігоря. От. Притис до канатів Любченко-Герасименка. Але... Ні, наоборот, Ростиславка якби притис, ну, але від цього ніякого він... Сенсу цього не було. Ігор зараз зайшов з коліна, десь наклонив і вже провів два удари, опять витягнув руки. Тут у нього не віднімеш. Клінчів ще в нього не виграв ні один чоловік в світі. Клінчів в нього неможливо виграти? Ну, я таких не знаю. Поки що таких не бачу. Мабуть, можливо, але я поки таких не бачу. Так, навіть так. Тайцям це не вдавалося. Я кажу, що теоретично, напевно, можна. Та своєї антрометрії він використовує досить добре. Ну, раунд рівненький, тут без варіантів, але... Домінувала напруга в цьому поєдинку. Так, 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 так. Тут треба рахувати, дехто з них наносив, ми бачимо зараз навіть на повторах, десь Ігор ударив, десь... Але багато інтенсивних дій атакувальних не було. Так, так, так. Відчувається, що спортсмени з повагою ставляться один до одного і розуміють, що... Так, вони, ну, повага є і якесь побоювання обов'язково. Я маю на увазі, я хотів сказати, що іменно повага з побоюванням і дуже акуратно. Я вам скажу, тим паче спортсмени б'ющі. Це так, вже вага 67 кілограмів. Я вам скажу, що рахуйте, що це десь 75 мінімум вони зігнали. Ну так. Тобто сили удар має досить так, потужний. Так, досить потужні удари. Якщо пропустити, то можна відчути. Да, так і лягти. Відчути всі досить гамми. Досить гарний захист, удар. Але все-таки десь обманні дії, десь це можуть. Ігор намагається домінувати. Прижимає. Кхе-кхе.
місця на гальорці. Так, так, дуже уважно всі дивляться, тут дуже гарні місця, видно, дуже гарно рінг, рінг підсвічений. Ну, Герасименко ніби так більше йде вперед, Любченко. Ну, він більше йде вперед, але це, ну, нічого йому ну, так, так, не багато без... не дає. Десь деякі удари доходять до цілі, немає питань. О, Ігор піднімає інтенсивність бію, б'є. Гарне дійство від Ілюги Баринченко, скидування суперника на настил. Це потихеньку Ігор починає набирати оберти. Так, і в агресивності додає потихеньку. Так, додає в агресивності, і Ростислав, я дивлюся, трошки не видержує цього темпу. Таке враження, що Любченко вже зробив для себе оцінку стану суперника і зараз намагається вже нав'язувати свій. Ні, поки все одно бій рівний, але ну, все-таки цей раунд, я так думаю, все-таки Ігор виграє. От удари колінами дуже болючі по ребрам пройшли. Не будемо поспішати, ще більше хвилини до закінчення, ще так, є час. Так, він нав'язує свою манеру бою, ось бачите, ой, і Ростислав нічого не може з цим зробити. Це розуміють тренери, глядя по їх очах. Ось Павло Сергійович Євтушенко, тренер Ігоря Любченка. Він підказує, розуміє, що він робить на зараз все вірно. Але все може змінитися в одну хвилину, ви розумієте. Ну, з Любченко, напевно, важко щось змінити кардинально. Ну, я вам ще раз хочу сказати, я не знаю, наскільки він зараз готов фізично. Да, це тільки пройшло половина бою. Ну, так, що... Зараз, от ви бачите, Ростислав непогані удари середнього рівня провів, а вони дуже збивають силу. О. Наскільки Ігоря хватить. Понятно, що якщо він виграє, поїде на чемпіонат світу, то він пройде збори, там він буде готовий. Закінчується другий раунд. Звучить гонг, застає він в атаці Герасименка. Так, але... він розуміє, що десь в епізодах він був програв, а зараз хоче віддати все назад. Ну, загалом, як на мене, другий раунд все ж таки був за Любченком. Але знову ж таки треба рахувати. Треба рахувати, надо дивитися, так. Але ну, я вам першим... скажу так, досвідчений спортсмен розуміє уже сам, наскільки він програє чи виграє, ну, і так. Що йому треба робити. Де йому потрібно реваншуватися, то є тільки так. Ну, подивимося, що зараз буде в третьому раунді. Ну. Впевненості в тому, що хтось із спортсменів вже виграв два раунди, в мене немає ніякого. Ростислав Герасименко досить гарний спортсмен. Я допускаю, що цілком ймовірно, що по раунду віддали, і може бути, що... Ну, бачимо, що Любченко намагається робити в третьому раунді те, що й в другому, йде одразу вперед. І... Досить досвідчений спортсмен, якщо треба десь зав'язати суперника, він це зробить. Він може міняти тактику посеред бою, тобто він не однообразний. Його є свої, так, але от, ось він ну, тут ударив зараз... коліном, тут же скинув спортсмена, щоб він на ньому висів. Все время, як ви замітили, він все время давить. Давить, висить, висить і висить. Антропометрія в них десь однакова. Досить високі спортсмени, як для своєї ваги. Ну так, якщо взяти так чисто візуально, сприймається, що це десь 75-60. Так, якщо не 80. 70, ну, до 80. Обох зріс десь під 1,90 м. 1,88-1,87 м. Якби не знав, що це вага 67, то навіть так. Би не подумав про це. Так.
Думаю, що пізно вечором мало хто ризикне до них підійти попросити закурити. Ну, це спортсмени, вони... Я кажу, до них підійти. Да, завжди уникають таких ситуацій. Кажуть, іди, хлопці, додому, так? Да. Це взагалі, якщо глянути на Любченка, в нього немає якихось виражених м'язів, якихось таких, ну, так, ето, він такий скромний хлопець, так. Такий вид у нього не агресивний. Як на мене, в нього більше статура, як і в Герасименка, волейболіста. Ну, мабуть, так, так. Я би ніколи не сказав, що це боксер чи боєць, ну, з бійцівських. Бо питається, а де м'язо, де м'ясо? Так, він досить грамотно все робить. Він розуміє, що він уже десята, він не дає Ростиславу своє щось перевагу показати, десь в своїй молодості довести. Ну, він в'яже його в клінчі і там же наносить ударом коліном. Веде поєдинок по рахунку, він відчуває, так, що перемагає. Так, він, так, він вже зараз... чувствує таймінг, він вже розуміє, який зараз час, йому навіть не треба підказувати. І все, він зав'язав і намагається ето, і зараз перевернув. Ледь не закінчили поєдинок за рингом. Так, так, так. Ну, але ви чуєте реакцію, болівальникам сподобався цей бій. Насправді він, напевно, не міг не сподобатись. Так. Дочекаємося рішення суддів. Ну, але за цю вагу можна бути спокійним в плані, що є хороша заміна. Так. Коли... Любченко закінчить кар'єру. У нас попереду ще 4 фінальних поєдинки в чоловіків і 3 фінали у жінок. Слухаємо вердикт арбітрів. Переможцем цього поєдинку суддів України у вагові категорії борі до 67 кілограмів проголошується боєць із синього гурта Любченко Ігор, Одеська область. Ну, а я додам, що бронзовими призерами стали Дмитро Смаглій з Одещини також і Олександр Можара з Харківської області.